Голова Закарпатської ОДА Олексій Петров проконтролював будівництво дороги Іршава-Виноградів. Нещодавно місцеві активісти звинуватили будівельників у неякісному проведенні робіт. Мовляв, насипають немитий річковий гравій. На місці робіт був головний інженер фірми, яка прокладає автотрасу, Євген Савельєв. ДБН передбачає виробництво сумішей з скельних порід, піщано-гравійних, пісковика, тобто це, що відповідає ДСУ. Наприклад, суміш вона постійно контролюється. Там якість бере його на випробування, наша лабораторія. Якщо він відповідає нормам ДСТУ, згідно яких будується ця дорога, то його можна використовувати. Гравій в чистому вигляді не використовується, його не можна використовувати. Річковий камінь в чистому вигляді. В чистому не можна. Він круглий, він не закатає. А використовували? Там може дробиться, так? Да. Він дробиться, він стає не круглої форми. Вони подроблять і кажуть, що ми хочемо, а нам не дозволяють. А дороякість приїжджала до вас? Дороякість тут приїжджає постійно. Він пояснив, що використовують як настил під будівельні матеріали гравійну суміш. Вантажник випадково міг її зачепити. Загалом матеріали, які використовують, якісні. Основа – щебенево-піщана суміш. Відтак – асфальтобетон, щебенево-мастичний асфальтобетон. Автошлях складається із трьох шарів. У підсумку товщина покриття матиме 35 см. Роботи ведуться на ділянці протяжністю 10 км, шириною 7 метрів. Завершити роботи планують за 3-4 тижні. Фірма дає гарантію на покриття 5 років. По пам'яті 8 років основа і 5 років покриття.